Вулиця Лермонтова розташована в самому центрі Ужгорода, поруч Швабська. До площі Петефі рукою подати. Та вже незабаром частину цієї вулиці можуть перейменувати на В'ячеслава Приходька, народного художника України. Місцеві мешканці такі новації не підтримують. Більше того, вперше чую про це від нашої знімальної групи. Першу би зробили, відремонтували вулицю. Не потрібно, нікому вона не заважає. Навіщо це робити? Лермонтов нічим плохого не зробив для України, по-моєму, так що це вполне нормальна вулиця з нормальною назвою. Нова вулиця, вона, ну, як без мене набити не може, правда? Значить, треба їй щось дати. А старий, подивіться. Є набагато більше проблем тут, да? Вона дороги немає, їздити дуже тяжко, коли не погода, це взагалі жесть тут, звісно. Так що краще гроші сюди вже вложити, реконструкцію цієї вулиці, да, переділення, що-небудь. Но названня, воно не впливає ні на асфальт, ні на дорогу, ні на що. Як на мене, перейменувати не на часі, але зробити ремонт дороги – то дуже важливо. Тому що, дивіться, я вже тут живу 25 років, за 25 років ця вулиця, тут проїхати неможливо. Оце на часі зробити дорогу, а перейменування нам то не шкодить. Лермонтов, то що, то письменник російський був, ну і що? Це є історія, і тут нічого страшного немає, якщо ви маєте на увазі, тому що тільки російського письменника вулиця назва іменем, то я вважаю, то і моя особиста думка, що це не потрібно. А на рахунок того, що потрібно навести порядок, ви самі бачите. А це вулиця Івана Анкудінова – одна з найзавантаженіших транспортних артерій Ужгорода. Її пропонують переназвати на честь академіка Ото Шпеника. Ні, не чув. Не в курсі, не чула про таке. Люди вже звикли так до найменувань і взагалі, ну, думаю, що це, ну, напевно, недоречно. Хай би було вже, як є. Буквально 3 дні тому узнала мені сусідка наша, розказала. Вони якраз проти. Я не знаю, чесно кажучи, у мене таке двояке відчуття. З одного боку, ми дуже поважали, ми давно зналися з молодості із цими людьми, і він дійсно достойна людина. А друге, це великі гроші перейменування. Це ж не тільки таблички поміняти, правда? Це в картах, всюди міняти. Оце для бюджету нашого досить великі гроші. Нема сенсу перейменовувати. Колись визволяв вже Ужгород, ні, Анкудіна. А тепер в кого? Художника? Сенс який? Перейменувати будь-яку міську вулицю не так вже й складно, переконує головний архітектор Ужгорода Олег Буршовський. Будь-який житель міста чи громадська організація можуть звернутися до мерії зі своїми пропозиціями. І влада зобов'язана їх розглянути. Так зазначено у спеціальних положеннях. Громадські обговорення йдуть 2 місяці. Кожен, хто хоче дати свої якісь пропозиції або зауваження відносно перейменування вулиць, вони направляють до управління архітектури. Ми це все збираємо. І вже коли проводяться громадські слухання в сесійній залі, ми то відчитуємося перед мешканцями, які прийдуть на голосування, щоб були такі пропозиції, і ставимо на голосування щодо підтримання або відмови. Якщо підтримують більшістю голосів, ми даємо дане питання на розгляд сесії. Вже сесія приймає рішення, чи перейменовувати дану вулицю, чи не перейменовувати. Подібних звернень щодо перейменування вулиць в Ужгороді чимало. Депутати від фракції «Рідне Закарпаття» пропонують накласти мораторій на подібні рішення влади. Адже в місті є більш нагальні проблеми, аніж зміна назв вулиць. Увіковічнити ж пам'ять достойних людей можна і іншими способами, встановивши меморіальні дошки чи бюсти. Перейменування вже відбулися, які наразі були потрібні місту. Тобто декомунізація проведена. Звернулися до керівництва міської ради, аби ввести мораторій на перейменування вулиць в Ужгороді, тому що зараз це не на часі і тільки дратує людей. Тобто в Ужгороді зараз достатньо проблем інших, крім перейменування вулиць. Міська рада має чим зайнятись. Вулиці треба залишити в спокої і більше нічого не перейменовувати. В честь когось називати тільки нові вулиці. Доцільність перейменування 2 вулиць обласного центру визначатимуть на громадських слуханнях. Відбудуться вони в міській раді 23 лютого о 16 годині. Саме там кожен бажаючий може висловити свою думку. Проте, як ми пересвідчилися, більшість ужгородців про це зібрання нічого не знають. А тому питання, що стосується мешканців усього Ужгорода, вирішуватиметься найімовірніше кулуарно.